Законопроект, який пропонує декларування всієї вогнепальної зброї і боєприпасів, яка на сьогоднішній день незаконно знаходиться на руках громадян. Це та трофейна зброя, яка прийшла громадянам після деокупації території, те, що була знайдена. Сьогодні законопроект в першому читанні ухвалено, і згідно нього громадяни мають прийти в підрозділи Національної поліції за місцем проживання, її задекларувати, тобто показати, записуються номери, встановлюється відстріл цієї зброї, гільзотека, і цю зброю громадяни зберігають під час дії воєнного стану і 3 місяці після завершення цього особливого режиму. А далі завдання Верховної Ради, як створити умови, щоб доброчесні громадяни, громадяни, які мають місце зберігання цієї зброї, тобто сейфи, громадяни, які пройдуть навчання в ТРУ, громадяни, які принесуть довідку, зможуть цю зброю мати для зберігання і для як самооборони і відбиття можливого нападу. Це важливий законопроект, який відкриває крок для інших наступних законопроектів щодо володіння вогнепальною зброєю. Сьогодні влада, правоохоронні органи мають чітко мати ті підстави, щоб обліковувати зброю, якої є велика кількість незаконної на руках громадян.